Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Усім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Як завжди у цій порі стартує телерадіопроєкт «Між нами». У студії для вас працюють Юлія Сафронова та Елла Філоненко. Вітаємо, друзі. Сьогодні з'ясовуватимемо, чому батьки піднімають руку на своїх дітей, а також як вчитимуться школярі у разі переходу області до іншого рівня епідемічної небезпеки. Долучайтеся до обговорення наших тем 095-92-00-356. Це студійний вайбер. Не забувайте нас слухати на українському радіо Запоріжжя, а також дивитися на ЮА Запоріжжя. Окрім того, сайт zapisuspilna.media вам в допомогу. Ну, а ми розпочинаємо традиційно із блоку новин. Служба інспекторів з паркування провела на вихідних рейд біля центрального ринку. Інспектори виявили безліч порушень. Найпоширеніші – зупинка або стоянка на перехресті, або прямо навпроти в'їзду до будинку, що фактично блокує можливість виїзду його жителів. В цілому під час рейду винесені понад 50 постанов і повідомлень про порушення правил дорожнього руху. Відносно осіб, які порушили міграційне законодавство України, поліцейські склали та направили до територіальних підрозділів міграційної служби 126 обґрунтованих звернень з метою вирішення питання про обмеження їх перебування на території України. За результатами проведених заходів відносно 8 іноземних громадян розпочаті кримінальні провадження. 5 особам-іноземцям повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи. Профілактична операція «Мігрант» триватиме до 1 жовтня. Якщо ви володієте інформацією з приводу перебування іноземців на території країни із порушенням законодавства, звертайтеся до найближчого відділу поліції. Міськрада запропонує запорізьким депутатам підтримати петицію про встановлення пам'ятника Тарасові Шевченку. Відповідний проєкт рішення опублікований на сайті Запорізької міської ради. Електронну петицію номер 6558 про будівництво пам'ятника подали ще у березні цього року. Згодом вона набрала необхідну для розгляду кількість голосів. У серпні петицію розглянула депутатська комісія і доручила Департаменту архітектури та містобудування міськради підготувати відповідний проєкт рішення про підтримку пропозиції. Найближча сесія, нагадаємо, запланована на 29 вересня. Це була остання інформація на цю хвилину. Далі до першого блоку. Мама нагримала за невиконання домашнього завдання, батьки відлупцювали дитину за непослух. Бабуся не змогла назвати причину травмування дитини. Такі новини можна зустріти лише за останній місяць. Чому ж батьки та рідні піднімають руки на своїх дітей? Про це поговоримо із Анною Пришутовою, психотерапевткою. Пані Анно, вітаю вас в нашій студії. Отже, пані Анно, звідки ж береться агресія у батьків? І чому виховання з тусанами у нас стає нормою? Ну, была вот тут недавно версия, потому что они могут бить, поэтому бьют. Да, но на самом деле есть несколько вариантов, да, происхождения этого поведения. Первый, который приходит, наверное, на память, это про то, что традиционная есть некая линия воспитания, методы воспитания, да, там так делали моя прабабушка, бабушка, мама, папа, да, и так буду делать я. Потому что другого варианта воздействия на ребенка вроде бы как нет. Ну, бывает, говорят иногда психологи, что некоторые родители могут прям практически мстить детям за какие-то обиды, которые сами перенесли в детстве. Это так не очень как будто бы логично, но это так. То есть наконец-то я получила возможность ну, свою силу, да, на, куда-то виплеснуть, от я її реалізую. Але ж все-таки травмували не діти, а дорослі, і це виміщення на тих, хто більш слабкий? Звісно, да, тому що якщо я чоловік сильний і зрілий, то я взагалі це робити не буду. Да? Я розумію, що то, що було, воно вже ушло, мені потрібно з цим як-то по-другому справлятися. Якщо обіда все ще залишилась, то тоді я не можу стати зрілим чоловіком, ну, нося вот эту обиду детскую, да, я ношу травму эту непройденную, как бы, да, и тогда ее куда-то надо деть. Я не могу вернуться в детство, да, я не могу побить сейчас своих родителей, которым уже там сколько, ну, как-то странно, да, вот, но зато ребенок есть, он мало того, что не может дать мне
ну, сопротивляться не может, да, он на самом деле очень много какие вещи нарушает. Он нарушает режим дня, спит или не спит, когда надо, когда не надо, да. Он не слушается, он очень подвижен, он громкий, шумный, он ломает что-то, ну и кучу всего еще делает, да. Поэтому поводов, именно поводов, не причин, а поводов очень много. И родители устают и выплескивают, ну, вот эту накопившуюся там годами, возможно, да, злость, обіду. Ви зазначили, що одна із причин – це такий ланцюжок, який передається з покоління в покоління, таке виховання. Його розірвати можна? І як це зробити? Ну, звісно, можна. Нужно понять, попробувати посмотреть на это со стороны, да, что я делаю со своим ребенком. Згадати ті відчуття, які були в дитинстві. Да, можна попробувати вспомнить, що чувствовала я, когда это, ну, происходило со мной. Очень рано появляется чувство унижения и обиды. Ну и вот эта вот беспомощность, когда я не могу ничего сделать, когда есть более сильный человек, мало того, человек, которого я люблю. Это вообще очень, ну, тяжелая такая ситуация, потому что если бы я его не любила, все понятно. Я там, ну, обиделась, рассердилась, укусила, я не знаю, что там можно было бы сделать, да. А так я люблю этого человека, и я от него завишу. Это я тоже понимаю, как ребенок, да. То есть есть целая гамма чувств. Если вы... Если кого-то били, то можно вспомнить, что это такое, и, в общем, не очень захочется. Есть такая статистика про то, что, ну, скажем, мое поколение – это поколение людей, которых били часто. Ну, во многих семьях, вот так скажем, да, было, применялся такой метод. Мы же, как родители, применяли его по статистике вдвое реже, чем когда мы были детьми. Тобто сучасні батьки майже не використовують цю методологію? Есть тенденция к уменьшению этого. Це, да. Добре чи погано? Конечно, хорошо. Насилие, оно и есть насилие, и оно всегда не приносит ничего хорошего в смысле взросления человека. Есть один такой момент, когда к психотерапевту детскому, например, да, приходят с ребенком, или к взрослому психотерапевту приходит человек и говорит, я бью своего ребенка, в любом из этих случаев помощь нужна родителям в той же мере, в какой она нужна ребенку. Потому что это проявление бессилия родителей. Они отчаялись как-то иначе. А это не властный свідомий выбор, батьки? Я не встречала человека, которому было бы приятно бить своего ребенка. За 20 с лишним, почти скоро 30 лет работы психиатром, детским и психотерапевтом, да, и не встречала. Это никогда не приносит удовольствия. Но чаще всего люди говорят о том, что не выдерживаю. Ну, то есть, вот просто, тобто вот, простіше стукнути, ніж щось пояснити? Наверное, проще, но, наверное, точнее было бы сказать, в этот момент не хватает сил на то, чтобы себя удержать. Що зробити в цьому випадку батькам? Які поради? Нужно таки остановиться и идти к специалисту. Нужно понять, почему я не могу находить общий язык со своим ребенком. А якщо брати в моменті? От, остановиться надо. Лучше сломайте что-нибудь. Выйти. Ну, если есть возможность выйти, конечно, лучше выйти. На самом деле лучше кричать, чем, ну, бить. Идеально это сесть вместе плакать. Тоді якщо, всім все понятно. Ну, а якщо батьки не можуть достукатися до дитини без криків, без погроз, це вже чим проблеми ви батьків, кричите, так? Тим менше вас слышать. Про що це говорить? Про якщо то, вони що... не можуть достукатися, значить якісь неправильні методи, да, виховання, да, були до, ну, цього, і треба знайти причину. Да, да. Я це вже сказала. Тобто ми не можемо знайти общий язик з ребенком, да? І це завжди вопрос нарушеної комунікації раніше. Поэтому точно надо остановиться и идти к специалисту. Пані Аню, питання ось про що. Немовлята і діти до року, коли вони перебувають наодинці з мамою, а мама після родової депресії, і мама може лупцювати або щось іще робити дитині, ніхто про це не знає, вони сам на сам. Потім це згадується підсвідомо чи свідомо у дитини, і як це впливає на подальше життя? Ну, я думаю, что нельзя сказать, что это вспоминается осознанно, потому что, ну, вообще формирование памяти в этом возрасте иначе, чем у взрослого. Но однозначно у ребенка нарушается формирование доверия к миру, нарушается формирование осознания своего тела, чувство безопасности, границ. Это в любом возрасте, да, будет, но в этом возрасте это крайне необходимо, потому что мама в этом возрасте – это весь мир вообще,
все, что вокруг меня, это мама фактически, да, поэтому мне очень важно, чтобы меня принимали, обнимали, мягко было, тепло, комфортно, уютно. Если этого нет, это очень тяжело. А если еще и бьет тот, кто пахнет мамой, это, ну, совсем перечеркивает, то есть доверять нельзя вообще никому. Це може вбити остаточно довіру до людей? Ну, да, це дуже тяжело потім з довір'ям, з проявленням любви. Чи може це породити булінг потім у шкільному середовищі з боку дитини до інших? Да, это может и, то есть этот ребенок может стать и тем, кто причиняет насилие, и тем, над кем. Все зависит от, ну, комплекса всяких причин. То есть меня можно сломать и совсем мою уверенность, совсем вообще до нуля свести, и тогда надо мной легко проявлять насилие. Да? Может быть такое, что я попытаюсь отстоять себя, проявляя насилие над кем-то, ну как бы доказывая миру, что я таки есть, да? Тогда я буду тем, кто насилие проявляет. Может быть и так, и так. Якщо дитина постійно отримує з боку батьків агресивні такі методи виховання, то що в неї відбувається у душі? Воно накопичується і може бути таке, що одного дня вона зненавидить своїх батьків? Чи все ж таки дитина буде продовжувати любити їх, як би вони щоб не вчиняли? Ну, говорять же, що любов і ненависть... Ненавидіти можна тільки того, кого я люблю. Ненависть очень сильное чувство, оно просто так к незнакомому человеку не бывает, да, ну, это должен быть очень значимый в моей жизни человек. Да, может, любить родителей мы не перестаем никогда, что бы родители ни сделали, нам всегда нужно, чтобы они нас любили, принимали, гордились нами, ну, короче, и так далее, но я могу отчаяться это услышать. То есть я никогда этого не слышала там, ну, до сих пор, какая вероятность, никакой, что я услышу. И я думаю, что я перестаю их любить, да. Некоторые приходят и говорят, я их ненавижу, я их презираю и так далее. Но сильные чувства могут быть только обратной стороной невосполненной, да, неполученной любви. То есть, по сути, я все равно этого хочу. Психотерапия в данном случае, она... собственно, и нацелена на то, чтобы вот эта травма, которая была, да, чтобы она была ассимилирована таким образом, чтобы я могла вернуть себе тех родителей, которые когда-то, хоть раз в жизни, ну, захотели, чтобы я была, хоть раз в жизни меня взяли на руки, прижали, молоком накормили, да, то есть когда-то это было у каждого человека, ну, хоть один раз это было. У нас залишається буквально 10 секунд, якщо ми стаємо свідками того, що виховують тим агресивними методами. Так, агресивними методами. Втручатися чи ні? Это зависит от моего личного, личной позиции. И я бы предложила, если невозможно, но это очень тяжело пройти мимо, конечно же, да, то спросить у взрослого человека, да, нужна ли помощь. Он, правда, может быть, ну, в состоянии бессилия. Поэтому, может быть, йому нужна помощь. Друзі, тож не залишайтесь байдужими одне до одного і перш за все до власних дітей. Виховуйте себе і власним прикладом виховуєте своїх дітей. На цьому наголошувала наша сьогоднішня перша гостя Анна Прішутова, психотерапевтка, з якою говорили, чому ж ми, дорослі, б'ємо своїх дітей. Ми з вами не прощаємося, за мить зустрінемося у другій студії. Ключові події, актуальні теми регіону. Думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Отже, як і обіцяли, мить минула, ми повернулися. Це телерадіопроєкт «Між нами». Юлія Сафронова, Елла Філоненко. Долучайтеся до обговорення. 095-92-00-356. Це наш студійний вайбер. Чекаємо ваших коментарів та повідомлень. У другій частині говоритимемо про роботу освітніх навчальних закладів області. Якщо все-таки нас переведуть до жовтої або навіть і помаранчевої карантинної зони. Але перш за все, трішки новин. 22 вересня о 16 годині у Запоріжжя Сіті Хаб відкриється виставка сучасного мистецтва «Час, який не втрачено» міжнародного симпозіуму сучасного мистецтва «Бірючий», організованого спілкою дослідників сучасного мистецтва. В експозиції представлені роботи 24 митців з України, Білорусі та Іспанії, які протягом 2 тижнів працювали у мистецькій резиденції на Азовському узбережжі. За 15 років існування в резиденціях «Бірючого» взяли участь майже 300 авторів і 14 арт-груп із 19 країн світу.
Троє запорізьких вчителів стали лауреатами міжнародної премії Global Teaching Event 2021. У конкурсі брали участь 110 вкладачів з різних країн. Нашим педагогам вдалося увійти в топ-50 кращих вчителів України. Лауреатами стали вчитель інформатики Запорізької школи-інтернату «Джерело» Олександр Жук, вчитель початкових класів Балабінського навчального виховного комплексу «Школа перших-третіх ступенів гімназія «Престиж» Тетяна Дуцик і викладач Мелітопольського професійного аграрного ліцею Ганна Бут. Це була остання інформація на цю хвилину. Продовжуємо програму. Як сьогодні працюють освітні навчальні заклади області та чи переходитимуть вони, власне, на дистанційне навчання у разі впровадження жовтого або червоного рівня епіднебезпеки? Про це говоримо із Оленою Сороченко, заступницею директора Департаменту освіти та науки обласної держадміністрації. Добрий день. Доброго дня. Тож, Міністерство освіти та науки України вже пояснило, як працюватимуть освітні заклади, якщо область переходить до іншої зони. Як же відбуватиметься це в нашій області і чим відрізнятимуться умови однієї від іншої зони? Ну, на сьогоднішній день поки що всі заклади освіти працюють в офлайн-режимі. За нашою інформацією, заплановано засідання ТВНС державної на завтра. І завтра можуть бути визначені рівні небезпеки. Це жовта зона. Зараз ми говоримо про жовту зону, починаємо. З приводу ситуації, яка сьогодні є з вакцинацією працівників закладів освіти в Запорізької області. На сьогоднішній день трішки більше, ніж 57% працівників закладів освіти області вакциновані повним та неповним циклом. Це дозволяє деяким закладам освіти працювати в офлайн-режимі, незалежно від того, чи буде введена жовта зона. Таких закладів багато? Ну, на сьогодні більше 200 закладів освіти з 2000 у закладі загальної середньої дошкільної освіти з 2100, це по всій Запорізькій області, готові працювати в офлайн-режимі. Вакцинація йде такими досить швидкими темпами. Вона пришвидшилася, чим це було у серпні місяці. Наприклад, місто Запоріжжя сьогодні готові працювати в офлайн-режимі 37 закладів загальної середньої освіти і 48 закладів дошкільної освіти. А це з 380 закладів загальної середньої дошкільної освіти по місту Запоріжжю. Але якщо порівнювати, наприклад, тиждень тому, то ці цифри були зовсім іншими. Це було всього-навсього 14 закладів загальної середньої освіти і декілька закладів дошкільної освіти. Тому ще коли ми бачимо цей рейтинг закладів освіти, які сьогодні вакцинуються швидкими темпами, я вже бачу, що багато закладів підходять до відмітки 80% працівників, які мають бути вакциновані. Жовта зона передбачає вакцинацію хоча б одною дозою вакцини, і це не обов'язково має бути дві дози. І тоді будуть працювати і в школі всі? Зоні, да, будуть працювати заклади освіти, якщо є 80% хоча б першою дозою. На сьогоднішній день в області ситуація найкраща з вакцинацією в Мелітопольському районі. Вони найшвидшими темпами йдуть по вакцинації, і я думаю, що в них найменше буде закладів освіти, які можуть перейти в онлайн-режим. Власне, чому так відбувається? Тому що вчителів примушують, як писали деякі вчителі, вони скаржилися, що їх примушують і кажуть, що звільнять з роботи, якщо вони не вакцинуються. Чи це дійсно свідомість і не хочеться втрачати знову дітей, як це було торік, коли на карантині діти втратили в своїх знаннях дуже сильно? Знаєте, я, наприклад, не чула, щоб вчителі скаржилися з приводу того, що їх прям вимагають вакцинуватися або звільнять з роботи. Такого точно не має бути, бо законодавство передбачає вільний вибір. Це має бути свідомий вибір самого працівника закладу освіти з приводу вакцинації. І сьогодні, відповідно до законодавства, вони самостійно мають обирати, вакцинуватися чи ні. Але за нашими
опитуваннями, повірте, всі і педагогічні працівники, і взагалі працівники закладів освіти, і батьки, і діти хочуть працювати в офлайн-режимі. Звичайно, є на сьогоднішній день вимоги законодавства, тому працівники йдуть вакцинуватися, це вже свідомий вибір, бо їм треба працювати в офлайн-режимі. Якщо вчителі не встигнуть зробити щеплення до впровадження нової зони, і зроблять це вже тоді, коли діти будуть на дистанційному навчанні, тоді дітей будуть повертати до парт, чи ні? Вже якийсь там алгоритм є прописаний? Так, звичайно. На сьогоднішній день передбачено, що якщо досягнуть відповідного рівня вакцинації заклади освіти, то вони можуть перейти з онлайн в офлайн режим. Якщо буде червона зона, потім все-таки і 100%, припустимо, що буде 100% вакцинація, школи і дитсадки продовжуватимуть працювати? Якщо в червоній зоні передбачено сьогодні таку роботу, якщо 100% працівників закладів освіти вакциновані, це в червоній зоні будуть працювати, незалежно від типу закладу. Якщо попередні роки ми знаємо, що було в червоній зоні працювали заклади дошкільної освіти, спеціальної освіти, то сьогодні таких виключень немає і йде мова тільки про 100% вакцинації. Або це має бути сертифікат з повним циклом вакцини, як ми говоримо, зелений. Да? Він не на зеленому папері роздрукований, а це має бути цифрова відмітка. Або це має бути сертифікат, який показує, що людина тільки перехворіла, він буде діяти 180 днів. Або це має бути ПЛР-тест, який буде діяти 72 години. У червоній зоні, ви сказали, будуть працювати лише ті заклади, якщо там 100% буде щеплених вчителів, то виходить, що не лишають навіть жодного відсотку для тих, які мають якісь певні протипокази, чи, власне, своє бачення і іншу думку не хочуть щеплюватися. Ну, з приводу тому, що не хочуть щепитися, то це і зовсім інше питання. Сьогодні передбачено 100%, то 100%. І я вже назвала вимоги, які мають бути. З приводу тих, яких є протипоказання, то сьогодні законодавством поки що не передбачено ніяких умов по цим людям. Але, як я бачу з чинного законодавства, то незалежно від того, чи є протипоказання, чи немає протипоказань, все рівно мають бути виконані всього ці умови 100% вакцинації, або це має бути ПЛР-тест, або це має бути сертифікат про те, що людина перехворіла. На сьогодні, до 31 грудня, уряд подовжив карантин адаптивний. Як мають відбуватися навчання? Дитина має проходити в масці, обробляти руки, замірятися температура. Чи все-таки зараз цього не потрібно? Ні, ці умови залишилися і в попередньому році. І обробка рук, дезінфекція, і обробка поверхонь, і биття підлоги відповідно до санітарних норм, і використання маски обов'язково. Я ще нагадую, що масками дітей забезпечують батьки. Чи допускають до навчання дітей, які мають ознаки застуду, наприклад, там якийсь початковий кашель, чи ті ж нежить та ж, яка може бути алергічною? Так. На сьогодні законодавством передбачено, що не відвідують заклади освіти здобувачі освіти або учасники освітнього процесу, які мають температуру. Діти старшої школи і середньої, вони завжди ходять різними кабінетами, але зараз вони в одному кабінеті, як і молодша школа, знаходяться? Чи все-таки пересуваються приміщеннями? Так, як і в попередньому році. Ще в попередньому році були виписані ці правила, що діти не переміщаються по школі. З ними закріплений окремий кабінет, і вони не йдуть в кабінет фізики, а фізика приходить до них в кабінет, наприклад. Ну, якщо, не дай Боже, завтра дистанційна освіта. Чи готові школи області перейти і якісно надавати освіту дітям? Так, я з впевненістю говорю, що наші заклади освіти в Запорізькій області готові до онлайн-навчання. Сьогодні всі заклади загальної середньої освіти підключені до інтернету. Я розумію, що він не в всіх закладах є високошвидкісним, але всі заклади, відповідно до статистики, підключені до інтернету. Уже маючи 2 роки за спиною карантину, маємо досвід роботи з платформами, навички,
працівників розширилися, вони опанували такі технології, про які вони до карантину навіть не чули. Але не будемо песимістами, будемо сподіватися, що все ж таки будемо навчатися офлайн. Нагадаю, завершується друга студія. Ми говорили із Оленою Сороченко, заступницею директора Департаменту освіти та науки облдержадміністрації, про те, як працюватимуть освітні навчальні заклади у області у разі впровадження жовтого та червоного рівня епідемічної небезпеки. Друзі, поважайте одне одного і бережіть одне одного. До цього закликала повністю сьогоднішня наша програма «Телерадіопроєкт між нами», над якою працювали Юлія Сафронова та Ела Філоненко. До нових зустрічей. На все добре. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».